Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про те, як реагувати на погрози Російської Федерації, зокрема на погрози міністра закордонних справ Російської Федерації пана Лаврова. Міністерство закордонних справ України оцінює ці погрози застосування російських збройних сил як готовність Російської Федерації почати військову агресію проти України. Нагадаю, що в ефірі, в інтерв'ю російському телеканалу Russia Today Сергій Лавров заявив, що офіційний Київ не виконує жоден пункт домовленості з результатами зустрічі в Женеві, і Росія у разі небезпеки повинна захистити своїх громадян. Москва каже, що не планує вторгнення в Україну, а просто лиш готується захищати росіян. Як українцям захистити українців і громадян України, в тому числі і росіян, від можливих випадків подальших чого? Того, що буде відбуватися. Будемо говорити сьогодні з Станіславом Білковським, директором Російського інституту національної стратегії. Добрий день. Доброго дня. Та Ігорем Поповим, президентом аналітичного центру «Політика». Доброго дня. Вітаю вас. І от як все-таки розцінювати подібні заяви, пане Білковський? Ну, я вважаю, що вам це з Москви відніше. Ну, я не знаю, чи відніше мені з Москви. Я вважаю, що це не виключено, тому що Володимир Путін сконцентрувався на питаннях зовнішньої політики. Внутрішня російська політика вже його не цікавить востаннє. І він має йти від перемоги до перемоги, тому що кількість внутрішніх проблем Росії зараз є величезною. Країна знаходиться на межі економічного колапсу. Ми спостерігаємо відчуження активної частини суспільства від влади. Це все ми спостерігали в останні 3 роки, і тому для Володимира Путіна є вкрай необхідним отримати певні перемоги на зовнішньополітичному фронті. Для чого? Щоб легітимувати себе і легітимізувати себе, і щоб повністю змінити порядок денний російської політики. Але при цьому населення його підтримує. Анексію Криму, звичайно, тому що... Не лише про анексію Криму сьогодні не йдеться. Сьогодні вже йдеться про те, що буде далі. Звичайно, в Донецькому, Луганському. Будь-яка експансія на зовнішньополітичному фронті, яка у розумінні більшості росіян означає відновлення російсько-радянської імперії, звичайно, користується підтримкою, тому що Веймарський синдром у більшості росіян виявився набагато сильнішим, ніж ми уявляли собі ще декілька років тому. І навіть багато людей, які належать до інтелектуальної частини суспільства, які вважали, що вони не... А чи може Україна цьому протидіяти? Сама Україна ні, звичайно, тому що Володимир Путін має сценарій, на мій погляд, ліквідації сучасної української державності, який передбачає створення Новоросії, про яку він казав на нещодавній прямій лінії, будь-яким шляхом. Це може бути шлях глибокої федералізації, що дозволить Путінові розставити своїх людей на керівні посади в декількох ключових регіонах України. Це може бути шлях створення буферної держави на кшталт Донецької республіки від Одеси до Луганську. Перед Путіним стоять об'єктивні завдання. В першу чергу забезпечення життєздатності Криму, що неможливо без контролю над певною частиною материкової України. Формального чи неформального контролю – це інша справа, інше питання. Далі я вважаю, що Путін зараз є готовим до визнання Придністров'я. Якщо він готовий до визнання Придністров'я, то він має контролювати принаймні Одеську область, як транспортний коридор, як механізм забезпечення логістики для Придністров'я. Себто Путін рухатиметься далі, тому що зараз зупинитися для нього неможливо. Як рухатиметься далі Україна? Ну, звичайно, Україні треба готуватися, треба вивчати наш кримський негативний досвід по тому, як ми цьому протидіяли. Проте лише лінійними відповідями ми не відіб'ємося від Росії. І за кордон нам сильно не допоможе. Байден, який приїжджав, явно сказав, що вони поки не збираються застосовувати третю хвилю санкцій. Вони будуть враховувати це згідно їхньої внутрішньої кон'юнктури. І тому Україні треба думати про якісь нелінійні, незеркальні відповіді. Якщо... Я розумію, інформація про третю хвилю санкцій вже все-таки була. Була інформація, проте не було хвилі.
Ну, треба очікувати, очевидно. Ну, і крім того, Росія готується також до цього. Вона виводить активи, вона скидає американські трежеріс. Тобто, щоб ця третя хвиля не була настільки болючою. Таке враження, що Захід дає певну паузу Росії підготуватися і дійсно захистити свої фінансові активи. І якщо погоджуватися з колегою Станіславом, який зсередини бачить ситуацію, що там багато внутрішніх проблем, то треба переносити війну на територію ворога. Тобто треба вести інформаційну війну і треба ці проблеми роздувати. Тобто Україна цілком може підняти свої диванні сотні для того, щоб розкачувати ситуацію всередині Росії. Тому що великі страхи Путіна щодо українського Майдану, щоб російська болотна площа не перетворилася в справжній Майдан. І саме цьому ми можемо допомогти. Ми є носіями мови, ми носіями менталітету. І на часі вже запускати і радіоканал, так само, як Russia Today. Диванна сотня, це ви, я і ще хтось там їдемо до Росії працювати? Ні, ми працюємо віртуально. Тобто вже цілком назріла необхідність за територією України запускати подібну студію виключно про російську внутрішню проблематику, де говорити правду. І правду для власне російського ринку. Не прив'язуючись до теми Криму, до теми України, власне, до побутових питань. Тобто таким чином свого часу розхитали Радянський Союз, і таким чином треба розхитувати Росію. І саме це буде бити по больових місцях, і саме це може підірвати суспільну підтримку пана Путіна. Чи є в нас час для цього? Але не факт. Проте відкладати ці питання не можна. І на сьогодні інтернет-телебачення, зараз ми сидимо в студії і робимо картинку для телебачення, працює. І інтернет-радіо може працювати. Проте питання вкласти в це ресурси, виробити стратегії і говорити нашим російським братам правду. Наскільки російський брат готовий чути цю правду? Це залежить від якості брата і кого ми розуміємо під братом. Я вважаю, що еліти російські зараз перебувають у паніці і шоці, тому що вони були цілком не готові до такого відокремлення від Заходу, від міжнародної економіки, що зараз відбувається. Тому вперше за 14,5 років перебування Володимира Путіна при владі складається ситуація, коли Путін перестав бути гарантом елітної конвенції 90-х років минулого століття. І зараз він вже не гарантує інтереси еліт. Він не звертає уваги на життєво важливі інтереси власних еліт. І це, звичайно, є головний важіль впливу на ситуацію всередині Росії, на мій погляд. Тому що зараз я спілкувався з певними депутатами, з певними російськими бюрократами, які вже вважають, що треба піти якомога швидше, щоб Захід не впровадив санкції щодо них. Тобто виїхати з Росії? Ну, принаймні, залишити посаду. Угу. І ця ситуація складається вперше за всі пострадянські часи, тому що ще вчора жодна російський бюрократ, який сидить на фінансових потоках, не міг і подумати про те, щоб піти добровільно. Але, звичайно, без допомоги Заходу Україна зараз не впорається, незважаючи на будь-яку пропагандистську кампанію. Я вважаю, що, звичайно, Сполучені Штати та Євросоюз не готові до будь-якого військового втручання у справи України, але третій пакет санкцій може бути досить ефективним саме з точки зору поглиблення розколу між Путіним та економічною елітою Росії. І може дійсно серйозно вплинути на настрої російських елітах щодо стратегії зовнішньополітичної експансії, яку Путін обрав для себе нещодавно, вирішив, що його особисто, як керманича Росії, як людина, яка відповідає в Росії за все, і тому має моральне право користуватися абсолютною владою, його ізоляція влаштовує. Те, що вона не влаштовує 99% представників еліт, зараз вже його не турбує. Добре, якщо його не турбує, їх це стурбує. Наприклад, сьогодні буде конференція «Україна-Росія. Діалог». Угу. Вона проходить... Я правда, також беру участь у цій конференції. Я знаю так само. Угу. Вона проходить у Києві, і я не знаю, наскільки важливіший цей діалог у Києві, аніж в Москві. Але такий діалог, я так розумію, в Москві мало реальний. Так? І наскільки взагалі це може посприяти чомусь? Ну, настільки, наскільки є людина, яка стоїть за цією конференцією, це Михайло Ходорковський, який має певні політичні амбіції. Я вважаю, що він сприймається серйозно Володимиром Путіним та Кремлем.
як опонент. Він провів 10 років у в'язниці, як ми знаємо. І Михайло Ходорковський – це знакова політична постать для сучасної Росії. Це і грає ключову роль в тому, що ця конференція є важливою з політичної та інтелектуальної точок зору. Добре, чи можна під час таких конференцій, скажімо, ну, спрямувати хоча б якісь інтелектуальні потоки? От, якщо... Але люди, які приїхали сюди з Москви, вони і так, власне, не підтримують агресію, правильно? Але в будь-якому випадку потрібен діалог, якщо Росія на сьогодні ігнорує офіційний діалог, і зустріч в Женеві була, скоріше, виключенням, то експертний діалог потрібен, і всі ці люди поїдуть потім в Москву, і як мінімум на кухнях будуть розповідати про те, що вони бачили тут. І тут є свої плюси, є свої мінуси. У нас не все добре, проте все не так погано, як розказує офіційне російське телебачення. Саме тому експертний діалог потрібен, і на російських майданчиках він теж потрібен. І не в такому форматі, коли запрошують слабкого українського експерта в російське телешоу, яке йде в запису, яке потім в монтажі показують, як він позіхає, клопається в носі. І показують, як розумні російські експерти пояснюють маленькому українському експерту, що він був неправий. Якщо ж це буде дійсно... Там і специфічних і політиків запрошують, вигодованих Кремлем. Сценарій вимальовується. Але якщо це буде експертна дискусія за круглим столом, де всі чують один одного, то це можна робити і в Москві. І це буде, знову ж таки, справою честі для Кремля не робити дурниці провокацій, а показати, що вони в Москві можуть організувати такий діалог. Нехай роблять, поїдемо. Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про те, як Україні реагувати на загрози Російської Федерації, зокрема на погрози міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. І говоримо ми з Станіславом Білковським, директором Російського інституту національної стратегії, та Ігорем Поповим, президентом аналітичного центру «Політика». Довіряєте нашій думці? Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну. Упізнаєте наші голоси? Говорить Радіо Свобода. Знаєте нас на імена? Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Віталій Портиков, Інна Кузнецова, Людмила Ванник. Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook. 490-29-05, код Києва 044, телефонуйте нам, ставте свої запитання Станіславу Білковському та Ігорю Попову. І якщо говорити про те, як складається ситуація, от, дехто вважає, що Російська Федерація може почати вторгнення під час проведення референдуму. А зараз багато на Донеччині, на Луганщині вимагають проведення саме референдуму. І хоча це немає на закону про місцевий референдум, але розмови про це є. І навіть же донецький керівник Донецької обласної адміністрації Сергій Тарута каже, що треба це підтримати, його місцеві мери підтримують. Наскільки це от безпечно? Це може бути компромісним варіантом, технологічним виходом із кризи і виграшем певного часу. Тому що говорить Тарута? Що давайте проведемо референдум по двох питаннях – по статусу мови та по децентралізації. Закон можна прийняти за один день, у нас останнім часом в Верховній Раді так все і робиться. Тобто, власне, сьогодні-завтра все це можна прийняти і поставити місяць на підготовку місцевого референдуму. Щодо децентралізації, то у нас вже і Кабінет міністрів прийняв концепцію децентралізації. І якщо викинути виборність губернаторів, чого вимагає Кремль, і створення Федерації України за типом Боснії і Герцеговини, то, в принципі, всю решту можна голосувати і підтримувати. І цілком можна поставити саме питання про децентралізацію, і яке буде відповідати державній політиці. Що стосується мови, то, якщо не державною, а офіційною мовою на території окремої області, також можна ставити. Проте, якщо ми дійсно оголосимо референдум, і всі ці рухи сепаратистські і так далі припиняться, всі будуть вони бігати і агітувати за референдум, нехай буде, тому що ці рішення не несуть безпосередні загрози територіальній цілісності України. І тоді під цей референдум навряд чи Росія здійснить пряме військове вторгнення, бо це також буде виглядати дещо по-дурному. Тобто люди голосують за ті ідеї, за які просив Кремль, а Кремль присилає війська для того, щоб завадити людям проголосувати за ці ідеї. І таким чином ми ще наганяємо явку на президентські вибори в Україні, тому що у нас є питання загрози зриву явки.
заявки на сході, і тоді звинувачення, що обраний президент не є президентом всієї України. На референдум вони прийдуть. Хитре завдання наганяння явки на вибори президента. Маємо запитання від радіослухачів. Говоріть, будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Я киянка, мене звуть Тетяна. Ви знаєте, от у мене таке запитання. Якщо Лавров вважає, що тут росіянам погано, то чому б йому не забрати цих кацапів до себе в Росію? І давайте, давайте без образ. Будемо відповідати чи ні, чи їхали б росіяни до Російської Федерації. От дехто з росіян хоче навпаки взяти громадянство України, чи не передумали ще, пан Білковський? Ні, не передумав, ні. А що українська влада каже з цього приводу? Ну, просто зараз немає правового механізму, як це зробити. Я чекаю на те, щоб цей механізм було створено або ні. Я дійсно вважаю, хоча в мене немає морального права, мабуть, розмірковувати про це зараз, поки я не є громадянином України, але вважаю, що Україна могла поступитися певними територіями заради того, щоб ліквідувати певні конфлікти і рухатися у напрямку створення європейської держави. Стоп. Є. Поступитися територіями. Вже Кримом, як дехто вважає, поступилися. Мабуть, я не правий, але щоб припинити сценарій створення Новоросії як буферної держави, я не знаю, наскільки дійсно Україна є зацікавлена в стратегічному сенсі у Донбасі. Мабуть, колега Попов мене поправить. Якщо ми розмірковуємо не в категорії сучасної політики, звичайно, з точки зору політиків, які діють найближчим часом, я і готуються до виборів, таке визнання є неможливим. З експертної точки зору, мабуть, може бути щось інше. Але я вважаю, що стратегічне питання для України складає у тому, чи можна створити східнослов'янську європейську державу, де... Але українці цього не хочуть. Ну, спочатку відповідаючи на дзвінок нашої слухачки, а Лаврову не потрібні громадяни і люди, йому потрібні території. І саме тому питання захисту якихось російських і російськомовних громадян – це лише привід для того, щоб забрати територію. І відповідаючи Станіславу, на жаль, при розводі у нас не станеться такого мирного розходження, як розійшлися Чехія і Словаччина. Тобто по всіх математичних моделях при розколі України ці квазідержави почнуть тут же воювати між собою, намагаючи відхопити якісь шматки, і просто вся територія погрузиться в хаос. Саме тому це неможливо. Ну і ми сьогодні згадували вже, що якщо визнавати Придністров'я, то Путіну потрібна Одеса. Одеський порт – це головні транзитні ворота України. І втративши Одесу, ми втрачаємо величезну частину нашого внутрішнього валового продукту. І це буде порівняно з тим, коли в Сербії забрали Чорногорію, таким чином забрали вихід до моря, до портів, і Сербія до цього часу не може вирісти реально. Якщо йти далі, то говорять про те, що Путін не зупиниться на Україні, а піде на Балкани. Ні, я не вважаю, що він піде на Балкани, тому що, незважаючи ні на що, на сучасні амбіції Володимира Путіна, він розуміє, що на територію вже під умовним контролем ЄС та НАТО він не піде. Я вважаю, що після України для нього завдання – це на визнання Нагорного Карабаху, через що він отримує підтримку армянських діаспор в Сполучених Штатах, Канаді та Франції, що для нього з зовнішньополітичної точки зору досить важливо. І це приведення до влади проросійських сил у Латвії. Тому що йому треба поставити ногу на Балтиці, і, звичайно, в Естонії та в Литві він цього зробити не може, але в Латвії може через те, що... А в Естонії може бути розпал сепаратизму в Нарві, де 95% російськомовних, і, в принципі, там є база людей з сірими паспортами, які готові будуть підтримати сепаратизм. Ну, а це досить маргінальне справді. Я вважаю, що на території країн НАТО будь-яких Путін не буде діяти так, як в Україні. Звичайно, там зелених чоловічків. Проте створити проблему можна. Це не буде, звичайно. Маємо ще запитання від слухачів. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Алло, доброго здоров'я. Ну чому зараз не взяти запитання? Знаєте, Євгенія Київ, що мене дивує? Алло. Слухаємо.
Ви знаєте, я дивуюся, багато росіян живе в Україні, наші малороси теж сповідують про російські настрої. Не всі з них розумово відсталі, хоча за 22 роки не вивчили української мови. Вони тут достатньо смачно і жирно живуть. Чому вони не зберуться і не напишуть Путіну листа, щоб він залишив і їх, і нас у спокої? Оце мене дивує. Чому російська діаспора, так звана, нічого, тут наша, внутрішня, ніяк не реагує на ці обставини? Давайте ще візьмемо запитання ще від одного слухача, бо кажуть, що ображаються чекати. Говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть, будь ласка, добрий день. Доброго дня. Ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Я хотів би задати запитання шановним гостям. Чому Сполучені Штати Америки і Великобританія, які є гарантами нашої територіальної цілісності і безпеки, і чому ніхто з наших високопосадовців не требує в них того, що вони зобов'язані робити і так? Російська Федерація, до речі, теж є гарантом нашої безпеки, згідно з Будапештськими угодами. Якщо Україна слабка як держава, якщо Україна не здатна провести в себе реформи чи повороти корупцію, то вимагають очільники, приїжджав Байден, наші щось не вимагали, реально просили. Проте і Великобританія, і США поступають в даній ситуації виключно із своїх стратегічних інтересів, а не тих договорів із країнами третього світу, які вони підписали, тим більше, дуже давно. І тому не можна повністю покладатися на західну підтримку. Проте треба прораховувати інтереси Заходу в цій ситуації, звичайно, їх використовувати і в разі співпадіння їх розмухувати. На щодо першого нашого дзвінка, російськомовна діаспора заявляє, і ми бачимо досить багато заяв в будь-якій формі про те, що пане Путін, не треба нас захищати, нам все нормально, захищай своїх громадян. Хотілося б мені поставити вам таке запитання. Чи залежний Путін від Заходу? Наскільки залежний сам Путін? Особисто Путін – ні. Тільки еліти? Еліти на 90% залежні від Заходу. І саме у цьому протиріччі я бачу ключ до вирішення проблеми у цілому. Але, звичайно, це проблема і Заходу, тому що Захід втратив стратегічний підхід до конфліктів на пострадянському просторі, до ситуації на пострадянському просторі, тому що за 23 роки він не наважився ані передати Росії цей контроль офіційно, ані взяти на себе відповідальність за те, що відбувається на пострадянському просторі. І це логічно призвело до того, що ми зараз маємо, що Путін порушив правила гри. Він порушувати це і далі. Він вважає, що він зараз має справи з найслабкішими західними лідерами за останні 50, за весь період після Другої світової війни. Зокрема, з Бараком Обамою та Ангелою Меркель. Путін дійсно не розуміє, що базою політичних систем Заходу є не люди, а інститути. Тому що в Росії політичних інститутів немає. Все залежить від особистості, в першу чергу від особистості самого Путіна. Він взагалі не вважає Обаму чи Меркель владою, тому що якщо влада обмежена інститутами, обмежена демократичними процедурами, то з точки зору Володимира Путіна це не влада. Влада – це що хочу, то і врачу, що він робить зараз. І, звичайно, Захід має переглянути свої концепції щодо пострадянського простору і усвідомити, що треба грати на випередження. Не треба йти за Путіним, тому що зараз фактично і Захід, і Україна реагують на кроки, які Путін зробив ще вчора. Але така не може бути вирішена у політиці. Ви якось говорили про те, що у Путіна є консервативний сценарій і радикальний. І до якого він зараз намагається прийти? Знаєте, він, для нього ж Україна не є метою. Він це плацдарм для торгу з Заходом. Він же не спілкується з українською владою. Він взагалі не визнає легітимність цієї влади. Так, консервативний сценарій в тому, щоб федералізувати Україну і через політико-технологічні засоби розставити своїх людей в 6-8 регіонах України, щоб забезпечити життєздатність Криму, життєздатність Придністров'я, якщо Росія визнає цю країну. Радикальний сценарій – це створення буферної держави. Я вважаю, що анексії південно-східних регіонів не буде. Не буде жодним чином. Путін буде грати трохи складніше. От про складні ігри Путіна ще 20 секунд від вас. Я абсолютно погоджуюсь, але для Путіна ще одне завдання – отримати певний блокуючий пакет акцій
центральній владі в Києві, тому що Київ все одно залишається метою, і щоб можна було маніпулювати київською владою, тобто або мати вплив на нового київського президента, або мати величезну фракцію в парламенті і таким чином вибивати певні поступки і в торгівлі, і в геополітиці, і в військових питаннях. Оскільки це йому зараз так не випадає, то абсолютно буде... випадає. Випадає. Випадає, тобто ми бачимо активну гру Росії в президентські вибори в Україні, керований конфлікт. Це буде тема наступної програми «Ваша свобода». Це була «Ваша свобода» з Ігорем Поповим та Станіславом Білковським, яку провела Інна Кузнецова. На все добре.